Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми підрахуємо, скільки коштує така саморобна електростанція по типу тих блюєті, екофловів всяких і аналогічних, скільки буде коштувати так от зібрати з літій залізно-фосфатного акумулятора, інвертора з Аліекспрес і простенького зарядного. Підрахуємо ми сьогодні і подумаємо, варто чи ні, і там якісь ще нюанси. О! Для перших глядачів, тобто ті, що перший раз зайшли на мій канал, на це відео, мій канал не про акумулятори, а про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найдешевше, найпростіше опалення на сьогоднішній день, взагалі з усіх видів опалення, і контенту на моєму каналі більше всього, про те, як скласти цей саморобний насос, у мене на каналі більше всього контенту цього ви знайдете, є ще в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ для опалення, ГВС, бойлер, електроплитка і другі активні нагрузки, і не тільки активні. Як це все скласти, настроїти, все-все-все це є. Сонячний колектор є ще повітряного типу на 6 метрів квадратних аж. Вітрогенератор в мене є, досвід використання точніше. Але якось, що кого цікавить, можу розповісти про свій досвід. О, і ще в мене є плейлист про автономне опалення на базі... якщо нема мережі, на базі ДЦ циркуляційного насоса на 12 вольт з Аліекспрес, там все дуже просто, там навіть оцього інвертора не потрібно, сам акумулятор автомобільний чи такий, який у вас є, і плюс оцей накидаєте насос циркуляційний, врізаєте його в свою систему опалення паралельно цьому звичайному насосу, і все, нема світла, накинули на акумулятор, вмикнули, у вас це опалення буде сутками там працювати, дуже довго і нудно. Ще є в мене консультація, всі умови консультації, якщо ж не зрозуміло по моїх відео, чи ліньки дивиться, все передивляється, дзвоніть, всі умови будуть консультації в першому закріпленому коментарі. І так, скільки ж коштує зібрати от такий, таку електростанцію, да, щоб не купувати оті дорогущі екофло. Дивився я тільки, що на розетці оті екофло, блюєті і всякі другі, там їх море, яких хочеш, але ж вони починаються на таку потужність, ну, ємність акумулятора, бо там все залежить від ємності акумулятора, зрозуміло, да, це як такий відправна точка, ну, там, звісно, інвертор буде тоді мощніший і все таке, але все залежить від ємності, тобто скільки ви зможете живитися від нього, свої прилади живитися. І приблизно от такий блюєті, там, чи я вже сказав, на таку ємність, як оцей залізофосфатний акумулятор, а цей залізофосфатний приблизно більше 1 кВт-години тут всередині. Більше 1 кВт-години. І це навіть якщо рахувати, що тут не по 105 заявлених ампер кожній ячейки, а по 80 тільки. Тільки по 80, якщо так рахувати. Бо, ну, там багато хто каже, що тут нема 100, я не перевіряв точного прилада, в мене ємність перевіряти, але я вірю їм, нехай буде 80. Це по мінімуму. Якщо навіть брати, що тут 80 ампер в кожній ячейки, тобто 4, то, ну, виходить, що більше кіловат-години ємності. Тобто такий самий блюєті там чи цей екофлоу з такою ємністю коштує від 30-35 тисяч гривень. Уявіть собі, яка ціна. За що, я не розумію. Така є там. Що цікаво, хто може хоче купити собі таку електростанцію, є там на таку саму ємність другі виробники, якісь не дуже відомі, і починається ціна там даже 24-25 тисяч. Але якщо придивитися в їхній опис, то там видно, що на деяких взагалі не пишуть тип акумулятора, тип АКБ, тобто там не літій залізофосфат уже стоїть, а на деяких так і пишуть, що літій-іон. Тобто літій-іон, я навіть наткнувся там на коментар одного покупця, клієнта з розетки. Там же ж навіть на розетки, що він купив начебто заявлений з літій залізофосфатним акумулятором. Я вже не пам'ятаю, який бренд він купив електростанцію таку. Потім він вдома якось там додивився, чи він заглянув всередину, чи розібрав, я не знаю, як він це зрозумів. Але там був не літій залізовий, він дуже обурений і написав такий коментар, що нащо ви пишете, що там літій залізофосфат, якщо там літій-іон. О, так що на це теж зверніть увагу. Ну, може хтось скаже, яка різниця. Ну, різниця досить велика. По-перше, ресурс у цих літій залізофосфатний набагато більший. По-друге, вони набагато безпечніші, вони не горять, не загораються, не вибухають. Ну, все це, що він може, оцей літій-залізо-акумулятор, зробити оцей тип акумулятора, це надутися і пукнути. Тобто оці банки, якщо неправильно використовувати, перезарядити, наприклад, вони роздуваються, і тут клапан є посередині під цими вольтметриками моїми. Бачите, ну, це я так їх приробив, ці вольтметри, щоб мені зручніше було постійно не штрикати тим вольтметром, перевіряти напругу на кожній банці. Так я глянув собі і все в процесі заряду чи розряду. Дуже просто мені так легше.
О, оце все, що він може зробити. Надутися і пукнути. Ще він нічого не може. Ні загорітися, ні вибухнути, як цей звичайний літій-іон. Плюс ще їх, ще один плюс теж немаловажний, що він при низьких температурах гарно працює, дає. От, і, ну, недолік це, що в нього більша вага. Якщо брати літій-іон такої самої якості, то він буде менший, мабуть, навіть набагато. Але ж цю електростанцію вам не в руках тягати, ви її поставите там в хаті, вона буде стояти. Тому всі серйозні виробники такі ставлять літій-залізофосфат, свої ті екофлоу, блюеті і так далі, і тому подібне. І так, переходимо до ціни. Ну, переваги я вже сказав цього і сказав, що треба акуратно дивитися, який там всередині акумулятор. Це треба перевіряти, якщо ви хочете купити оцю готову електростанцію. Якщо ви хочете зібрати, ну, ціни я вже сказав, на готові це 25 з невідомо яким акумулятором, ну, скоріш за все, літій-іонним, і, мабуть, ще якісь з дешевого виробника. І від 30-35 тисяч, це якщо з таким літій-залізофосфатним, приблизно на більше, ну, тут більше 1 кВт-години. Я так само дивився на таку саму ємність оці всі електростанції Блюєті, то вийшла десь така ціна. Так, тепер рахуємо, скільки самому зібрати. Знайшов я на LX такі самісінькі, теж від Літокали, мабуть, і та сама партія, що я брав оці акумулятори по 2500 за штучку. Я, до речі, брав, кому цікаво, ну це вже не актуальна ціна, за 120 баксів всі 4. Всі 4 за 120, ну це вообще зараз на сьогоднішній день це можна шар. Зараз 2500 штучка, і там по різним сайтам, це я на LX бачив, теж Літокала, все-все-все, мабуть, ті самі, я ж кажу, навіть рік той самий. О, на других сайтах там бачив, може, друга партія, чи що, 2600, 2700, на розетки 3 з лишнім такі, що ще цікаве, на розетки теж, там є 90-амперні такі ячейки, є 105-амперні. Але вага і розмір їхній однаковий, різна тільки ціна. Яке може бути, я не розумію. Це просто наклейки клеїть. Ну, якщо вага така сама, як він може вже будь більшої ємності. Я не знаю, може ви розумієте, то пишіть, що це таке, як таке може бути, що вага і розмір різний, а ємність там 90 написано, там 105. І ціна аж різниця там за 4 тисячі, та що більше за 105, а це менше 3 з лишнім. Ну, на розетки їх я б не брав би, от то на LX там начебто гарантують, але теж будьте уважні, LX це така теж контора. Дивіться, коротше, самі. Я ціну. Головне, я ціну сказав, да, від 2,5 і десь аж до 3 тисяч за одну ячейку. Тобто за 10 тисяч можна зібрати такий акумулятор. 4 таких ячеєчки за 10 тисяч гривень. Ну, приблизно, хай приблизно. Ну, мінімум, да, це, мабуть, не приблизно, це, мабуть, мінімум, да, 10. Ну, хай 10, 11, десь там тисяч. Далі, що нам треба? Нам треба такий інвертор, автомобільний інвертор, ну, не обов'язково такої фірми. У мене Люксіон, це дуже хороші інвертора, оці Люксіон. Я не знаю, чи ви його зараз купите, чи ні. Він уже у мене такий досить старенький, підхожений, але працює супер. Навіть оцей інвертор, у мене є відео про нього. Він запустив холодильник. Оцей, подивіться, тут 300 ватт, ось, 300 ватт номіналка, 600 ватт максималка. Він холодильник запустив, і в мене є доказ цього відео, так що це дуже хороший бренд. О, ну це вже ви самі дивіться, який вам треба такий інвертор по потужності, але я не раджу брати потужні інвертора, якщо у вас отакий акумулятор. Зрозуміло, чим потужніший акумулятор, тим потужніший інвертор. Для такого акумулятора до 100 ампер, мені здається, на 300, на 600 ватт, ну, номінальна потужність інвертора вистачить з головою. Навіщо брати 2-кіловатний інвертор для такого акумулятора, якщо ви все одно там не будете електрочайник від нього включати чи мікрохвильовку? Він його висмокче дуже швидко. До того ж, холостий хід у потужного інвертора досить великий. О, і ще я бачив огляди таких інверторів неправильних. У них вентилятор працює завжди, тільки ви не включите. Тобто ви тільки під'єднали інвертор до акумулятора, в нього вже працює вентилятор. Оцього всього він ззаду, то як вентилятор, він вже починає крутити. Я вважаю, це щось не те, це погані інвертора. Оцей навіть той, що в мене був на огляді недавно, такий золотого такого кольору, золотистого, на 1600 Вт в піку і на 800 Вт теж до цього, кстати, акумулятора підходить. Оце. Ну так, да, десь 800 до 800, 600, 800, 300, 600, 800 номінально. Більше я, більше як 800, я думаю, не варто. Навіть і 800 це вже, мабуть, багато буде. О, то в тому і в цьому теж так само інверторі до якоїсь потужності вентилятор взагалі не вмикається. В цьому я не знаю, не перевіряв, а в тому золотистому в мене є відео, до 100 Вт вентилятор взагалі не вмикається в цьому інверторі. Ой, не в цьому, а в тому золотистому. Так що я вважаю, це ще й досить непоганий інвертор. О, я його за 45 баксів взяв, такий я не знаю зараз, я такі взагалі оці не бачив на AliExpress, оці Люксіони. А може є й там такі, але раджу, якщо знайдете те, нормальний оригінальний Люксіон, це хороші інвертора. І так підраховуємо. А, і плюс зарядні. Я ще подивився, зарядні для цих акумуляторів, ну не тільки для цих, вони там є універсальні, і для кисляків підходить.
свинцевих, і для літія, літій залізофосфатних, раджу брати попотужніше зарядне, бо якщо, наприклад, не буде світла електроенергії, от, і будуть вмикати на дуже короткий час, ну, там, може на час, на два будуть вмикати, хто його знає, що воно буде, то вам треба зарядити, встигнути цей акумулятор, а 100 ампер в нього влить, це немало треба часу. І чим потужніше у вас буде зарядне, тим швидше він заліє. А токи сюди можна заливати, ну, що у вас такого зарядного точно не буде. Допускається, це максимально можливий, навіть 1С, тобто ток дорівнює ємності акумулятора. 100 ампер в нього можна вливати, уявляєте, він це схаває. Ну, таке я не раджу робити, і це таке, ну, погане буде для акумулятора. Ну, можна таке робити, один раз, може, там, ну, але я не раджу. А 0,5С, тобто половина ємності, залюбки, це 50 ампер на сюди, являєте, 50 ампер можна сюди вливати легко. І він це з'їсть без всяких проблем. Ну, це вже яке там у вас вийде заряд, яке ви знайдете, може на 20, на 30, на 40, на 45 ампер, чи скільки ви там знайдете. Коротше, дивився я це все. Інвертор, я вже сказав, на Аліекспрес, да, десь приблизно до 50 баксів можна чудовий взяти інвертор. І приблизно зарядний, хай так само буде 50 баксів. Тобто 100 баксів у нас виходить інвертор зарядним, плюс 10-11 тисяч, оця збірка акумуляторів. Рахуємо, да, 10 тисяч плюс 100 баксів, це у нас скільки? 4 тисячі, хай вже накинемо, хай будуть тих 4 вже тисячі. Округлимо в більшу сторону, там, може ви захочете собі проводки якісь там ще купляти, там щось поз'єднувати, якісь вольтметрики копійчані, там, щось таке, то хай буде вже. Виходить у нас 14-15 тисяч, ну хай 15. 15 тисяч з головою вистачить, щоб скласти отаку електростанцію. Якщо хочете, там, вам дуже треба, там, може хтось сказати, там, у цих Блюеті, Екофло ще є зарядка від сонця. Наша та зарядка від сонця. Якщо можна, якщо у вас є панелі, якщо вони у вас вже є, то можна просто 12-вольтову панель, ту гнучку, накинути, через кладушки є 12-вольтові теж, накинути на клеми цього акумулятора, і хай собі заряджається, навіть беззарядно. Якщо у вас там якась друга напруга, то вже зарядне прийдеться якесь сонячне, але вони там теж на Аліекспрес копійчані. О! Фу, так що, я ж кажу, 15 тисяч можна вкластися, 15 тисяч гривень і отримати сонячну, ну і сонячну електростанцію, таку для хати, по типу тих Блюєті і все таке там. В противагу отих 35 тисяч за такої самої ємності буде акумулятор стоять справжня та Блюєті, що продається там. Ну, я на Розетці бачив, саме такий поширений сайт, де все всі беруть. На других сайтах ти бачив, мені кажеться, дешевше ви не знайдете. 30-35 тисяч, противага 15 тисяч. Бачите, і практично все те саме. До ще переваги, до речі, от такої збірки, у нього чудова ремонтабельність. Тобто, коли у вас окремо інвертор, окремо акумулятор, окремо зарядне, ви завжди бачите, що працює, що не працює. Якщо там здувся акумулятор, чи щось ви йому не те зробили, чи він пшикнув, він не всередині, він знаружі, ви це побачите. Якщо не працює інвертор, ви теж це побачите відразу. Якщо зарядне не заряджає, теж, тобто взаємозаміняємось, така ремонтабельність на височайшому рівні. Що робити тій Блюєті, тому ящику, там де все запаковане в одне, там досить немало, але вони напхали і напакували ту електроніки, щось там, якщо вийде з строю, згорить, там перегріється. Що йому робити, як його ремонтувати в таких от умовах зимових, коли нема світла? Це ще, я вважаю, проблема. Так що переваги, ціна плюс ремонтабельність, може ще хтось якісь переваги тут побачив такої збірки, то пишіть, буде людям це цікаво і мені це цікаво. Я голосую за таку збірку, бо я людина небагата і 35 тисяч викласти за ту електростанцію, це для мене, знаєте, якби чересчур. Ну все, все, що я хотів сказати, так що собираємо самі. От, якщо тут, я ж кажу, ну тут не треба якимось генієм бути чи електриком. Акумулятори купили, ячейки замовили на Аліекспрес, інвертори зарядне, з'єднали це все. Я не знаю, хто це не зможе зробити. Це все може зробити школяр. Це школяр може, дитина, це все скласти до кучі і з'єднати, і воно буде працювати. Ну все. Мабуть, все, що я хотів сказати, що кому не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, висловлюйте свої думки. Всім до побачення, до слідуючих відео.